Налаштовують екран та підключають техніку. Організатори готуються показувати документальний фільм «Просто небо». Коли глядачі зібралися, розпочали показ стрічки про Олега Сенцова, звинуваченого у підготовці терористичних актів та засудженого у Росії. Фільм розказує про суд над Олегом Сенцовим у Росії, про окупаційний суд. Є кадри з його родичами, його друзями. Прем'єра його була на Берлінському кінофестивалі. Прем'єра фільму відбулася більше року тому. Нині дистриб'ютори дозволили його показувати у вільному доступі, каже Володимир Ковбаса. Подивитися фільм прийшли близько 30 полтавців. Саме зараз акцію влаштували через заяву Олега Сенцова про голодування. Показуємо для того, щоб просто люди, яким це не байдуже, змогли зібратися разом і висловити свою публічну підтримку йому. І, можливо, для того, щоб вони трохи надихнулися його прикладом, в принципі, людини, яка стоїть за свої права і за свої переконання. Фільм триває 70 хвилин. Також у ньому автобіографія кінорежисера, процеси зйомок його стрічок. Ось на цих кадрах сестра засудженого Наталія Каплан збирає передачу для брата та привозить її в колонію. Душа болить за наших людей, які ув'язнені безпідставно. Дуже хочеться якось їм допомогти. Звичайно, ми нічим не допоможемо в цій ситуації, але просто співчуваємо і розділяємо їхню проблему. Думаю, людина дуже гідна, тримається. А таких людей необхідно підтримувати як мінімум. Хоча б просто прийти, ознайомитися з його історією і підняти якийсь інфошум. Нагадаємо, Олег Сенцов оголосив про голодування 14 травня. Ірина Соляник, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.